Серце – знак рівності, сонце та дорожній знак обмеження швидкості 50. Так виглядав освітянський флешмоб у Харкові. У ньому взяли участь 600 вчителів з усієї України. До них приєдналися як колеги з Дніпропетровщини, так і з-за кордону. У такий спосіб освітяни нагадали, що школа має бути безпечним простором для дитини. Організатори прагнуть привернути увагу і до безпеки на дорозі та наголошують, кожна дитина має право на освіту і безпеку навіть в умовах війни. Флешмоб зафіксували у Національній книзі рекордів України.